Добрива ми будемо навантажувати за допомогою даного навантажувача від компанії Amaco. Про його технічні характеристики і можливості запитаємо у нашого знайомого В'ячеслава. Доброго дня. Ну, як відомо тобі, телескопічний навантажувач – це машина, яка має бути в кожному господарстві, є в кожному господарстві, яка виконує різноманітні функції. Є розгрузка, погрузка, перевозка. Це незамінний помічник, який допомагає завжди в роботі. Сьогодні я розкажу про нашу флагман модель Massey Ferguson 7038. В даній машині в нас стоїть потік гідравліки 190 літрів. Це найбільший показник на ринку в цьому класі телескопічних навантажень. Чому це так відбувається? У нас виходить, що в нашій машині встановлено три гідромотори. Один виконує функцію чисто для піднімання, опускання стріли, другий для гідростатики, а третій для рульового управління. Чому це так? Це показує, наскільки машина функціональна і використовується на самих різних типах роботи. Коротко, вантажопідйомні стріли 3,8 тонни на максимальному виліті 7 метрів. Це дуже хороший показник. Особливістю нашої машини також є двигун. Тут стоїть двигун Перкінс 130 кінських сил. Особливість наших телескопічних навантажувачів не тільки, що маємо високий потік гідравлік, а те, що ми можемо регулювати цей потік. Наприклад, потрібна якась дуже точна робота. Ми можемо самого монітора телескопічного навантажувача регулювати цей потік. Це працює дуже просто і легко. Для оператора не займе ніякого часу це відрегулювати. Друге, так само ми можемо регулювати швидкість руху самої машини. Гідростатикою з монітора ми можемо зменшувати або збільшувати продуктивність, швидкість самої роботи цього навантажувача. З навантажувачів є три можливі режими роботи. Це прямолінійний рух, та тоді крабовий хід, і коли поворачуються всі передні, задні передні колеса. В нас, коли при роботі, не потрібно нам, наприклад, як других навантажувачів, ловити задні колеса. У нас це робиться автоматично, це називається автоматичний режим. Ми нажимаємо тільки клавішу переключання, і телескопічний навантажувач сам ловлює ці колеса. Дуже зручно і легко для оператора. У нас в базовій комплектації на наших навантажувачах встановлені додаткові виходи на гідравліку. Це вже базова опція. Підключення щотки, ковш. Це все вже є в даній машині. Вам не потрібно нічого докупляти, переробляти. Просто підключили і працюєте. В'ячеслава, розкажіть, будь ласка, що за комфорт даної техніки? Особливість наших телескопів, це і наша фішка, тільки в нас таке є. Це, можете подивитися, запатентована кабіна. У нас ліва стойка зміщена чуть-чуть правіше. Що це дає? Це при роботі в малих приміщеннях, да, оператору відкривається повністю весь периметр обзору самої машини. Повністю по периметру він бачить фронтальний навантажувач. Також у нас базові комплектації встановлено на наших телескопах це пневматичне сидіння. Це дуже зручність дає при роботі, при їзді, да, для оператора це комфорт. Всі органи управління розташовані на джойстику. Опускання, піднімання, переключення ходу – все відбувається на джойстику. Дуже просто і легко. Електрогідравлічна кнопка паркування – теж зручно. Коли вам потрібно зупинитися, щоб не було відкату, да, ви кнопочку нажали, а телескопічний вантаж зупинився. Всі функції регулювання телескопа відбуваються на цьому моніторі. Це дуже просто, легко. Все, що відбувається самим телескопом і особливості, регулюється цим цього маленького монітора. Якщо тут у нас встановлена гідростатична система, у нас всього тільки дві педалі, як на машині. Знаєте, машина з автоматичним. Газ і тормоз. Так, газ і тормоз. Оператору починає газувати, починає він їхати. Зупиняє, убирає ногу, машина зупиняється. Дуже зручно, дуже легко при роботі. Встановлений кондиціонер – це базова опція, кращий комфорт для роботи. Тобто водій їде собі і відпочиває, можна сказати. Такий міні-офіс у полі. Дуже зручно і дуже легко. В базовій комплектації в нас стоїть циклонний фільтр. Він допомагає краще очищати повітря, яке необхідне двигуну. А зараз я хочу вам показати сам двигун. В чому його особливість? Його так сконструювали через те, щоб зменшити центр тяжесті самої машини. Вантажопідйомність цього телескопа 3,8 тонни. Щоб зменшити, щоб пустити центр тяжесті, був зроблено поперечне встановлення двигуна. Це допомогло покращити саму конструкцію машини. Також для сервісного обслуговування покращено доступ до фільтрів. Все дуже легко, зручно, воно знаходиться перед вашими очима. Роботи для сервісного інженера – це набагато менше роботи. Так само для господарства. Менше роботи для обслуговування. Проводили не раз заміри в господарствах. Середня витрата при тяжких роботах в районі від 5 до 6 літрів за годину роботи навантажувача. Це еволюція.